Вот дверь моя. Я ее перед этим, после первого фото, она все задымлена, все. Я не знаю, можно ее будет как-то восстанавливать. Вот, посмотрите, у нас был тут порядок, у нас был тут ремонт. Что сейчас творится, я не знаю. Мешканка сусідньої квартири Тетяна Рисіна показує загальний коридор першого поверху після пожежі. Жінка згадує, 28 числа ввечері у її двері постукали рятувальники і вивели з квартири. Витащили просто отак от на вулицю. Витягли мене просто в чому була, на вулицю без нічого. Мені кричали, вибігайте швидко всі з квартир. Це добре, що я на першому поверсі живу. А всіх інших витягували з вікон. Кого не змогли витягнути, вони сиділи на балконі з немовлятами. Коли я вибігла на вулицю, то таке діялося. Все подвір'я було задимленим. Я після того, як мене підняли, з того дня знаходжусь в стресовій ситуації досі. Я вчора з роботи доїжджаю додому і починаю плакати. Мені страшно, треба щось з цим робити. Мешканка першого під'їзду Етері Брошко зазначає, підпал цієї квартири стається не вперше. Того ж дня близько 4-ї години ранку квартира також горіла. Про те, що це трапилося, всіх попередила мати Палія. У неї згоріла квартира, в принципі, там повністю. В неї в результаті пожеж згоріла квартира, в принципі, повністю. Там порушена структура будинку. Ці плити, які йдуть перекриття між першим і другим поверхом. Там півплити відпали, ми боїмося, щоб не провалилася верхня квартира. Хочемо, щоб влада прислала спеціаліста, щоб він перевірив конструкцію будинку. Чоловіка, що вчинив підпал, затримали в той же день. Він нахабно сказав, що він нас підірве. Його відвезли до райвідділку. І, наскільки я знаю, він перебуває у психіатричній лікарні. Мати Максима Тетяна Чубукова прописана в цій же квартирі. Жінка зазначає, її син має наркотичну залежність. Каже, що, можливо, підпал міг вчинити під їх впливом чи у стані алкогольного сп'яніння. Парень неплохий. Хлопець непоганий був до того, як почав випивати та вживати саморобні наркотики. Він ці два дні знаходився в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Як це трапилось, я не знаю. Чи недопалки він там жбурляв. Перший раз горів матрац, інший – шафа. Перший раз ми гасили з сусідами, в мене обличчя в опіках. Я зараз тимчасово мешкаю в 14-й квартирі. Нині мешканці будинку бояться за своє життя. Боїмося, щоб його випустять. Боїмося, що його випустять, тому що, як нам сказали, це просто штраф близько 400 гривень. Де гарантія, що він не прийде і нас не підірве? Ми приїздили до районного відділку, нам сказали, що від того, що ми напишемо заяву, нічого не зміниться. Ми написали дві заяви і зібрали підписи у мешканців будинку. Перша – на виселення їх, а друга – на те, щоб притягти до відповідальності, що він психічно хвора людина і щоб його не випускали. Сьогодні-завтра ми відвеземо звернення до районного відділку та мерії. Нагадаємо, 28 грудня о 20:54 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у п'ятиповерховому будинку на вулиці Військбуд Шевченківського району. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що на першому поверсі квартири у кімнаті горять домашні речі. На загальній площі 30 квадратних метрів. Для ліквідації пожежі головне управління ДСНС залучило 5 одиниць техніки та 17 рятувальників. Оперативна група Шевченківського відділення поліції, яка затримала чоловіка, він 1995 року народження. За даним фактом відкрито провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна. Розслідування триває. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.